Зливи і грози після нестерпної спеки обрушились і на Росію. Там загинула дівчина, яка гуляла в одному з московських парків. На неї впало дерево. Ще кілька людей отримали травми. Лише у російській столиці ураганний вітер повалив близько 500 дерев. Гілками понівечило десятки автівок. За кілька годин зливи підтопили вулиці і вхід до деяких станцій метро. Люди з вікон знімали на камери, як вода розмиває пагорби і підмиває будинки. Гроза продовжувалась до самого ранку. Зараз наслідки негоди ліквідовують рятувальні бригади і спецтехніка.